Всього і побільше. За таким принципом харчується левова частка українців. Половина населення страждає від зайвої ваги. Особливо зростає кількість пухкеньких дітей. У харчовому спектрі українці очолили невтішний рейтинг смертності. І саме через неправильне харчування. Що ж є причиною такої статистики, досліджували наші журналісти. Калорійні антирейтинги. Україна у топі держав з найвищим рівнем смертності через неправильне харчування. Непродуманий раціон споживання, невнормований графік та шкідлива їжа вбиває ваше здоров'я щодня. Сприяє такій невтішній статистиці і гастрономічна культура українців, кажуть дієтологи. В чому мінус великий? В тому, що мало морепродуктів українці вживають, це перше. Багато алкоголю вживають українці. І, звісно, жирна їжа. Сало, пампушки, всі круасани і так далі, з трансжирами. Дуже багато жиру. Водночас для здоров'я не будуть корисними і дієти, зазначають фахівці. Натомість необхідно дотримуватися простих правил. Якщо ми їмо солодке, та щось, все солодке на смак в першій половині дня. Після 4-ї або після 6-ї години вечора бажано не їсти важких продуктів, рису, гречки, макарони, сало і так далі. Після 4-ї години чи після 6-ї ми їмо салатики, якісь овочі, можна морожені, чи хоча б мариновані, хоча б щось, і білкові продукти. Яєчко, курочка, рибка. Мар'яна – спеціаліст з харчування. Жінка не лише дбає про своє здоров'я, а й допомагає іншим створювати відповідну програму раціону. Дівчина переконана, більшу шкоду здоров'ю завдає не один похід до фастфуду, а систематичні і щоденні помилки в харчуванні. Деколи мені здається, що ми запрограмовані на такий режим самознищення. Таке враження, ми свідомо хочемо себе знищити, тому що ми постійно вибираємо неправильну їжу. Власне, вживання токсичної їжі і так зване недоїдання Мар'яна вважає найбільш шкідливим для організму. Голодаємо в плані незбалансованості харчування. Населення наше недоїдає білка, недоїдає якісних жирів. Це омега-жири. Населенню не вистачає вітамінів групи Б, тому що всюди фактично використовується очищене зерно. Це хлібобуличні вироби, макарони, тобто все таких білих сортів. Навіть за кількістю споживання солі чи цукру українці перевищують норму. І цим провокують можливе виникнення гіпертонії. Зайві кілограми можуть відгукнутися низкою проблем зі здоров'ям – від ендокринних порушень і до цукрового діабету. Також медики наголошують на важливості раціональності вживання продуктів. Їсти потрібно щонайменше тричі, плюс не забувати про перекуси. А проміжок часу між прийомами їжі мусить бути однаковим. Навіть от жовчевий міхур. Дуже зараз багато жовчево-кам'яної хвороби навіть в молоді. Молоді вагітні жінки народили вже жовчево-кам'яна хвороба. Та тому, що організм був готовий вже до того. Вже було змінене, спотворене жовчоутворення. Інколи причиною зіпсутого здоров'я може бути економія на харчах, бо ж дорогі овочі та м'ясо люди воліють замінити макаронами чи картоплею, в кращому випадку крупами. Для порівняння, європейці витрачають на їжу 12% від свого заробітку, а вітчизняний споживач на це виділяє майже половину доходів. Загалом приблизно 40% усіх смертей в Україні пов'язані з неправильним харчуванням. Валерія Паненко, Володимир Студений, «Правда тут».